Чернігові визначені локації, де будуть встановлені стенди для політичної агітації. По 10 місць у Деснянському та Новозаводському районах. Їх адреси розміщені на сайтах установ. Нагадаємо, вибори до Верховної Ради призначено на 21 липня. Вони відбуватимуться за старою виборчою системою зі збереженням мажоритарки та 5-процентного бар'єру для списків партій. Запропоновані президентом Зеленським зміни до виборчого законодавства парламент не підтримав.